Параграф 25. місяць супутник землі, сонячні та місячні затемнення. Багато чудових слів написано письменниками про місяць. Його неодноразово зобразили художники на своїх картинах. Пригадай, які небесні тіла називають супутниками планет. Місяць супутник землі. Сучасна астрономія досягла неабияких успіхів у вивченні цього природного супутника Землі. Ще давні вчені стверджували, що він обертається навколо землі і робить повний оберт приблизно за час, який нині в календарі означає один місяць. Він також обертається навколо своєї осі, але повільніше, ніж земля, ми бачимо лише один бік півкулю місяця. Місяць це небесне тіло, що розташоване найближче до землі. Відстань до нього в середньому становить 384 тисячі 400 кілометрів. Багато це чимало. Порівняно з тими відстанями, що ми долаємо на землі, це багато. Швидкий потяг цю відстань подолав би приблизно за 5 місяців. Ракета летить від землі до місяця дві доби, проте, якщо порівняти з відстанями від землі до інших небесних тіл, наприклад, до сонця, то місяць розташований зовсім поряд з нашою планетою. Зауважимо, що відстань від землі до сонця швидкий потяг подолав би приблизно за 165 років. Так само, як і Земля, місяць має форму кулі, але її розміри в 50 разів менше за розміри нашої планети. Місяць не має повітряної оболонки, тому вдень його незахищена повітрям поверхня нагрівається до 100 мінус 130 градусів, а вночі охолоджується до мінус 150. На відміну від сонця, розжареної кулі, місяць холодне небесне тіло. Тоді, звідки береться яскраве місячне світло, місяць світить нам відбитим від його поверхні сонячним світлом. Місячні фази. Розглянь малюнок 91-й. На ньому зображено основні фази місяця. Новий місяць, перша чверть, повний місяць, остання чверть. Під час фази нового місяця його на небі не видно. Коли на небі з'являється тоненька скибочка, вигнута з правого боку, то кажуть, що місяць росте, і називають його молодим місяцем або молодиком. У першій останній чвертях ми бачимо половину диска місяця відповідно з правого та лівого боків. Повний місяць це третя фаза, під час якої ми кілька днів бачимо весь диск місяця, освітлений сонячним світлом. Сонячні затемнення. Сонячні та місячні затемнення отримали назву незвичних небесних явищ. Вони відбуваються відносно рідко, але про день їх настання вчені заздалегідь повідомляють. Астрономи готуються до спостережень за затемненнями, споряджають експедиції в місця, де їх добре видно. Сонячне затемнення відбувається в день, коли сонце яскраво сяє, але зненацька на праву частину сонячного диска наповзає чорна пляма, яка із часом збільшується і затуляє сонце. Так відбувається повне сонячне затемнення. На місці сонця видно повний чорний диск, оточений срібним сяйвом. Налякані темрявою звірі і птахи замовкають, багато рослин згортають листя і квітки. Триває затемнення кілька хвилин. Причиною сонячного затемнення є місяць, який на кілька хвилин розташовується між землею і сонцем на одній лінії і тим самим затьмарює сонячне світло. Затемнення сонця бувають повними і частковими. Протягом року на Землі відбувається щонайменше 2 затемнення сонця, але не більше, ніж п'ять. Місячні затемнення. Механізм місячних затемнень схожий на сонячні. Сонце, земля і місяць теж розташовуються на одній лінії, тільки тепер земля знаходиться між сонцем і місяцем. Перехоплює сонячні промені і при повному місячному затемненні на місяць вони не потрапляють. Явище природи на місяці. Через відсутність на місяці повітря на ньому немає ні вітру, ні інших погодних явищ, які відбуваються на землі. Саме через відсутність повітря на місяці немає ніяких звуків, адже в безповітряному просторі звук не поширюється. Тобто, якби людина потрапила на місяць, то нічого б навкруги не почула. Небо там чорне не тільки вночі, а й удень, а зорі на ньому видно цілодобово підсумки. Місяць є природним супутником землі. Фази місяця це зміни видимої із землі освітленої частини поверхні місяця, вирізняють чотири найголовніші фази місяця: новий місяць, перша чверть місяця, повний місяць і остання чверть місяця. Сонячне затемнення явище, коли місяць перебуває між землею і сонцем, і частково чи повністю закриває від нас сонячний диск. А місячне затемнення явище, коли місяць потрапляє у тінь землі. Сторінка ерудита у 1959 році невидимий землянами бік місячної поверхні сфотографувала радянська автоматична станція Луна 3 А через шість років на поверхню місяця опустилась інша автоматична станція, яка передала на землю зображення його поверхні. Значним досягненням у дослідженні природного супутника Землі стало те, що американські космонавти побували на місяці. Вони встановили прилади для подальших досліджень, взяли проби місячного ґрунту і повернулись на землю. Відтепер відомо, що на місяці є рівнини невисокі високі гори та западини. Найбільші рівнини на місяці називають морями. Складено навіть карту місяця, де є море дощів. Море спокою, океан, бур та інші.